Ви знаєте, ми сьогодні дуже багато говоримо про спомин. Ну, так якби, як не завжди. І я теж маю сьогодні, ну, то, що откровення, просто, знаєте, довгий час я ходила в церкву, де мені не пояснювали, що це таке. Мені казали, що це тайна, але ніхто не пояснював, чому, як, що вона означає. І я ніколи і не відкривала Євангелію, розумієте? І навіть коли я сюди прийшла, а ми є тут, напевно, найдовше, тому що ми від самого початку, я до кінця не розуміла, якщо чесно. Я це просто приймала, тому що я довіряла. Та, я знала, що у вас є той самий Дух Христа, той самий, що є в мені. І я це довіряла інстинктивно. Але щоб пояснити комусь, я не могла, я не мала цього откровення. І десь недавно, та, мене, я знаю, що ми це питання підняли, ну, там можуть дещо, то, що не можуть запитати вас, знаєте, питають мене тихенько. І це для мене теж є таким поштовхом, щоб це, ну, та, якби, мати на це откровення. І я маю на це откровення, і хочу з ним поділитися з вами. Знаєте, я перше відкрила Євангелію, я відкрила її від Матея, від Луки, від всі Євангелії 4, і я подивилася, що там написано за це, розумієте? Тому що те, що говорять мені священники, чи навіть те, що би говорили ви, я все одно його буду перевіряти. Повірте, навіть якщо говорю я вам щось, ви це мусите перевірити. Перевірити, тому що для вас авторитетом має бути те, що сказав Христос. І все, що, ну, тобто, це все є доступне. І знаєте, що дякуємо Богу за ці часи, що зараз є все доступно. Вся інформація, будь-що, розумієте? Тому що я вже маю інше откровення на рахунок того, що буде, але цим не будемо зараз про це говорити. Але я знаю, що будуть часи, коли це все буде забрано, не буде доступу до жодної інформації, Біблії будуть теж забрані, і тих людей, які несуть оцю істину, їх будуть вбивати. Ну, просто, це все написано, але... Ну, знаєте, ви теж до цього дійдете, і це зрозумієте, і це буде вашим откровенням. Просто дякуємо Богу зараз за те, що є все, і ми зараз наповняємося і зростаємо. Навіть я дякую, добре, я про це не буду говорити, що на роботі я маю можливість теж слухати, постійно слухати онлайн Біблію. Та, я не можу читати, тому що я працюю за комп'ютером, але я завжди можу слухати. І я можу слухати, і я наповнююсь, і я знаю, що це час такий зараз благодатний, що ми наповнюємося, і кожен з вас, він наповнюється. То на рахунок спомину, або вечері Господні, тіла і крові Христа. Тому що я тепер розумію реакцію, коли я кажу «спомин» на мене реагують, як на свідка Єгови, тому що так, якби в них є теж спомин раз в рік. Я до чого хочу сказати? Я це теж прочитала, думаю, ну, не може бути в них правильно, та? І я це знайшла, цю інформацію. І які бідні, обмануті люди, тому що вони теж, ця організація, роблять спомин раз в рік. Але знаєте, як вони його роблять? Люди це тіло і кров просто бачать, вони передають його, і ніхто з них не достойний прийняти, щоб ви зрозуміли. Всі люди свідомо розуміють, що це є тіло і кров Христа, але вони не достойні його прийняти. Їм сказали, що є тільки вибрані, їхні там начальники і пастиря, які є достойні, а вони ніхто, і вони не достойні. Ви розумієте, в чому є брехня? Та, слово нехай те саме, але ви розумієте різницю, що ми є достойні, і ми це можемо вдома робити, в своїй сім'ї. А вони це бачать раз в рік, просто дивляться і пропускають мимо. Чому дурять людей, а всі мовчать? Ну, скажіть, будь ласка, люди. І я навіть говорила з деякими, вони кажуть, та, ми лишаємося тут на землі. Тобто вони розуміють, що вони на небо не йдуть. Тому що той, хто не приймає крові Христа, не вірує, він не буде в царстві. Та? І вони так кажуть, та, ми залишаємося тут на землі, прийде Армагеддон і залишаться тільки свідки Єгови. Ви залишитесь на землі, але я і знаєте, що ще написано в книзі об'явлення? Всі, хто не записані в книгі життя Агнця, вони будуть знищені. Всі. Це є написано в книзі об'явлення. І я просто попереджаю, люди, задумайтесь, не довіряйте тим людям, які вам це говорять, а тобто можете прийти до нас, в нас кров і тіло Христа є доступно для всіх, хто покаявся цьому щиро. І ніхто це не обмежує і не може вам закрити. Ніхто не може вам закрити. Які ви, тобто, були ви достойні чи ні, вам ніхто не може закрити кров і тіло Христа. Це є брехня, якою дурять людей. А більшість церков взагалі не розуміють, що це таке правильне, ну, тобто... Коли Ісус робив на Тайній вечері це з учнями, та, ми це знаємо, як це було. Він взяв хліб, він його переламав, він його подякував, він дав учням, він сказав, прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається. Ми це всі прекрасно знаємо. Так само він взяв кров, він вино взяв, він подякував, він роздав учням і сказав, це є кров моя нового заповіту. І це слово нового заповіту згадується у всіх Євангеліях, крім Івана. В Івана там не було хлібопреломлення, там було інакше, але суть – це є кров нового заповіту. Як можуть люди приймати цю кров, якщо вони цього заповіту не підписали?
Ну, як вони можуть взагалі до цього доступатися? Ми вже говорили перед тим про цей заповідь, чи ти підписав з Богом. А люди, які про нього навіть не знають, не підписали його, вони приймають її. І для чого вони це роблять? Собі. Ну, це на шкоду їм. І я тепер розумію, знаєте, в церкві завжди є люди, які кожного тижня ходять до причастя, а які взагалі бояться цього, та? То по великому рахунку, оті, що бояться, вони, мені здається, більше мають шанс один раз покаятись, зрозуміти, що це таке, і прийняти його достойно. Але ніхто ніколи нікого не засуджує, просто це ви, ну, не беріть участі і виявляйте, знаєте, мовчати на гріх – це теж є не дуже добрим. Тим більше нам, коли ми знаємо вже правду. І ще я отримала це откровення, що, наприклад, якщо ви це бачите, що це роблять, це мають робити так, як написано. Та? Це має бути приломлення хліба, це має бути вино, яке він роздав учням. І тільки так, якщо це робиться тільки так, то це є істинно і це є правильно. І ще, знаєте, кажуть, що кров Христа, вона стіляє від будь-якої хвороби. Я хочу вам сказати своє откровення. Оце вино, що ми отут маємо, оце вино, воно мене не стіляє. Тому що я вже є зцілена ранами Ісуса Христа. Це вже є зцілена кров'ю Христа, але не цією, що є в цьому вині, а коли воно відбулося. А це я роблю на згадку про те, що мій Христос, він помер за мене. І ще знаєте, що я роблю цим, коли роблю спомин? Я заявляю в духовний світ, що я є викуплена. І ніякий нечисть, ніякі задуми сатани, вони не мають на мене права. Тому що я маю цей заповіт. Знаєте, як той будинок, що мені успадкували, я розказувала. От на той будинок я маю теж документ. Ну, так якби я розказувала, що я мала не контракт, а маю будинок по заповіту. То до того будинку я маю заповіт. І хто би не прийшов з якоїсь служби і не сказав, там щось неправильно, тебе обдурили, а я маю цей папір, я маю цей заповіт, і ніхто не може в мене його забрати. Так само і спомин. Коли я роблю спомин, я заявляю в духовний світ, я є очищена, я є викуплена кров'ю і ранами Христа. І ти, сатана, ти не маєш права ні на мене, ні на мою сім'ю. І ще знаєте, чому ми так часто це робимо? Тому що та, наші думки, вони закрадаються різні речі. І деколи тако ходиш тою думкою, і ти не можеш її позбутися. Ти мусиш її або комусь сказати, ти мусиш її винести на світло. А ще тепер я розумію, ми мусимо робити спомин, тому що кров Христа, вона очищає мій розум. Вона очищається, вона його анульовує. Просто оті всі негативні думки, все, що було в мені, і я не могла позбутися, та, наприклад, минулого тижня. Мені потрібен цей спомин, мені особисто. Це для мене, це не для когось, щоб я комусь щось маю доказати, що я можу то зробити чи не можу. Це є для мене, а тепер я зрозуміла, це є і для моєї сім'ї, та, і для моїх друзів. Так недавно сижу в офісі і думаю, ну, слухаю щось там, і так думаю, у нас в офісі 30 людей. Кого з вас я побачу там в царстві? Розумієте? І так мені стало трохи страшно, тому що в нас є багато хороших людей, які зі мною працюють. І думаю, напевно, тільки тих залежить від мене, кому я про це розкажу. Тому так само і вас. Я навколо вас є багато людей, хороших людей, які вірять в Бога, але не знають, як отримати цей захист. Хтось мені раз сказав, тобі добре, ти маєш якийсь захист. Так, я його маю. Я маю всередині Дух Христа, так само, як кожен з вас. Я маю силу Духа Христа, тому що я хрещена Духом Святим. І я маю захист в крові Ісуса Христа. І ця кров, вона мене повністю викупила від цього. І в майбутньому вона мене захищає. На рахунок того, що є в об'явленні написано тих откровень. Ви знаєте, будуть такі часи, що сатана буде красти все. А в першу чергу це є, щоб люди перестали робити оце спомин, і щоб люди перестали свідчити. Тобто за свідчення будуть вбивати, а за спомин будуть по-всякому забороняти, щоб люди не були захищені. Робиться все для того, щоб ми не мали захисту. Все. І, знаєте, є оці 7 печати, це все можна почитати, але це інша тема. Все буде робити для того, щоб ми не мали цього захисту, були легко доступними. Кого легко взяти, той, хто легко доступний. Кого неможливо взяти, той, хто захищений. Так як в старому заповіті на Пасху вони всі були помазані кров'ю. Сказано було, що нехай спочатку підуть мої ангели і помажуть, і потім можете йти. Так само і тут. Перед другим приходом Христа не хочу нікого лякати. Всі, хто не буде помазаний, хто не буде захищений кров'ю Христа, вони всі загинуть. Тому зрозумійте, що це таке, для чого воно нам дано, і користайтеся тим. І не тільки самі вдома, але й тим людям, які вам не байдужі. Добре, що спасені. Знаєте, в мене тепер є багато родичів, і слава Богу, щоб вони спаслися, щоб вони встигли покаятися. Та? Ніхто не каже, що всі будуть встигнути жити в благодаті, користатися тим всім, що мають. Але ростуть наші діти, росте це нове покоління,
І я розумію, що це вони будуть носіями тої інформації. Та? Не буде доступу в інтернеті, але будуть такі люди, які просто з них буде оце все. Воно, він буде тим жити. Та? Якщо наш Дем'ян, він вже розуміє, що Ісус дав силу. Мама, я теж буду мати силу. Так, Дем'янчик, будеш. І що, будинок зможу підняти? Кажу, ну, розумієте, для нього сила – це вже в уяві. Кажу, ні, Дем'янчик, Ісус сказав, гору зможеш пересувати. Як от, от велику гору, я її на частинки розрубаю і пересуну. Ну, тобто він вже собі в 4 роки, він вже розуміє. І потім сидить і каже в машині, добре, мама, я вірю Ісусові. Розумієте, оці діти, наші діти, в кожного з вас будуть діти, і вони будуть носіями. Носіями оцієї благодаті, оцього слова. Ясно, що навколо них теж будуть чудеса. Ясно, що він каже, я в садочку молився за пальчик одного хлопчика. Я кажу, ну то добре. Ну, я добре зробив? Та добре, Дем'янчик. Ну, тобто, розумієте, ми ж йому не кажемо. І я розумію ще одне, як я йому скажу, Дем'янчик, в кого щось болить, роби. Ні, тому що я знаю, що з нього будуть насміхатися, що будуть, прийдуть і скажуть, та то той, тих дімонів, той син щось там говорить таке. Ні, він сам це бачить і сам це робить. І я розумію, що він теж це пізнає, в цьому проростає. Тому я дякую Богові за цей час, в якому ми зростаємо. Знаєте, може ви думаєте, що нас мало? Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що для Бога важлива якість, а не кількість. Тому що з кожної... Нас було тут дуже багато, вже багато людей пішло звідси. І не думаю, що вони зараз... Ну, але це їхня справа. Просто справа наша в тому, щоб рознести оцю інформацію. І знаєте, коли задумуєшся про цю війну, що там люди воюють, католики проти тих, ну, сперечаються, не то, що воюють, сперечаються, ті праві, ті неправі, це все така дурниця, порівняно з тим, який планується в майбутньому задум просто церкви Христової, що люди добрі, та ви всі будете, ну, ховатися, боятися, і хто не попереджений, він не буде знати, що він має робити. Зараз такий час, що йде інформація, ви маєте знати. Так, як Ісус сказав, якщо ви бачите, що листя трясеться, значить буде, ну, буде гроза, буде падати. Чому ви боїтеся? Так само і ми не маємо боятися того всього. Це всі ознаки є відкриті. Я, наприклад, там мені може бути страшно за фізичне моє тіло, та, бо якщо подивитися, що воно буде робитися. Але за духовне тіло я знаю, що цей намет, він складеться, ми всі там з вами зустрінемося. Просто я не хочу, щоб люди навколо мене боялися і не були попереджені. Мусимо бути попереджені, для цього це треба читати. Всього-навсього, все, що треба, це треба відкрити Євангелію. Зайшла в один магазин, а там продавці мали червону нитку. Я так ходила, не знала, як тут до них підійти, бо кожен день туди ходжу, дивлюся, на другий день вже нема. О, кажу, класно, ви нарешті зняли нитку. Та нам сказав священник, кажу, правду сказав? Та ні, сказав зняти, бо то погано. Кажу, сказав, чому то погано? І я їм кажу, що це ви присвячуєте себе Богу Ваалу. А вони мені кажуть, що ви нас лякають, вони розвертають такі речі страшні. Я кажу, та ви не знаєте, тому і це робили, від незнання гине народ. А вона дивиться на мене, каже, звідки ви то все знаєте? Каже, та все в Біблії написано. Каже, та ще б я мала час Біблію читати. То знаєте, все, що робиться за нас, це краде наш час і наші думки. Не дайтеся тому. Якщо ви про це знаєте, скажіть іншому. Не заставляйте, просто скажіть, знаєте, ваше діло сказати. Друге пришестя не буде, поки всі люди не почують ту істину Євангелію. Всі, кожен почує, і тільки потім ніхто не зможе сказати Ісусові, ми не чули, ми не знали. Тільки коли всі почують цю правдиву істину, цю Євангелію благодаті, тоді все звершиться. Амінь.